Крим має бути вільним. Великий кримсько-татарський прапор з побажаннями для кримчан почав подорож по Україні. Зранку його розгорнули на площі Конституції перед Верховною Радою. Організатори акції запросили всіх бажаючих написати побажання і своє ставлення до окупації півострова. Увечері прапор відправиться до Львова. Там о 10 ранку його розмістять на площі Шевченка, де всі бажаючі також зможуть передати свої побажання кримчанам. Звідти він попрямує до Одеси і так дістанеться до адмінмежі з окупованим півостровом. 26 червня, в день кримсько-татарського прапора, його на повітряних кулях запустять до Криму. Організатори запевняють, що його буде добре видно в небі. Розмір стяга, пошитого в Краматорську, 20 на 16 метрів. Это тоже поддержку нашего закона о коренных народах. Этот флаг с подписями со всей Украины будет отправлен в Крым. Я первым написал там слова «Ждите, мы вернемся». Крым – це Україна. Мы обов'язково вернемся. Спасибо.